Усі негаразди, з якими ми щодня стикаємося і про які так часто говоримо з екранів телевізорів, теж можуть стати абсолютно неважливими в одну мить. І наступна наша історія саме про це. Страшний діагноз може за секунду вбити усі плани і повністю обнулити наше життя. І поруч із нами живуть люди, які відчули це на собі. І вони щодня докладають неймовірних зусиль, щоб просто жити. Назви їхніх хвороб такі, що навіть вимовити нам важко, вони рідкісні. І ми говоримо про людей, а здебільшого це діти, з орфанними захворюваннями. Тими, на які хворіє одна дитина з 2000. Майже всі ці хвороби генетично обумовлені, зламані гени, так простіше. І ми знайшли таку дитину, і далі ми розкажемо про її будні, які вартують 7 тисяч доларів на тиждень, просто щоб жити. Одна на мільйон. Так, кожен з нас може сказати про свою дитину. Утім, є люди, для яких це не просто фраза, а діагноз. В Україні приблизно 4,5 тисячі людей з рідкісними захворюваннями. Більшість з них – діти. Сергій і Юля познайомилися 12 років тому. Він – будівельник, вона – медична сестра в дитсадку. 2012-го в них народився син. Він був цілком здоровим, але у півтора роки Сергій і Юля помітили – грудна клітка у сина трохи випирає вперед, та ще й клишоногість. Потім минуло ще 2 роки, і родина дізналася, що насправді з їхньою дитиною. Пішли, зайчик, обережно. По сходах? Да. Не зачепись. Ти готовий до заняття? Да, готовий. А який в тебе сьогодні перший урок буде? Як завжди, ну... Не знаю, що буде фізкультура. Знайомтеся, це першокласник Артем. Батьки ведуть його до школи. Подобається школа? Подобається, тільки так спати хочеться. Прогнати сон допомагає самокат. До школи завжди з ним. Мчати на самокаті – то не лише розвага. Без нього дорога до школи займає не 5 хвилин, а годину. Бо кожен крок – це біль і втома. У школі Артема зустрічають друзі. О, ще один! Ціла банда! Добрий ранок! Добрий ранок! Сонечка, біжи роздягайся, біжи до своєї групи. Від решти банди Артем відрізняється зростом. Він нижчий від однолітків на 20 сантиметрів. Це зріст трирічної дитини. Це стукати, гарно. Батько питається, скільки тобі років? Він говорить, мені 7. Та ти брешеш, не може бути такого, ти ще маленький. Він на це ображається, але в принципі от у нас в класі нам дуже пощастило з вчителькою. Вона дуже класна, вона на це взагалі не звертає уваги. Коли Артемкові було 3, лікарі приголомшили Юлю та Сергія. В їхнього сина діагностували мукополісахаридоз. Організм хлопчика не має ферменту, який виводить шлаки та токсини. Вони накопичуються всередині, і організм отруює сам себе. А заодно руйнує кістки, псує зір і вражає усі внутрішні органи. Такий діагноз, як в Артемчика, мають ще 7 дітей в Україні. І стільки ж дорослих. Мукополісахаридоз або МПС – це рідкісне захворювання, яке ще називають орфанним. У світі є кілька тисяч його різновидів. 1, 2, 3, 4. Фізичні вправи, ігри на уроці, абетка, математика. Артемко підхоплює нову інформацію на льоту. Він любить вчитися і бути в колі однокласників. Але все це можливо лише за умови, якщо завтра наш маленький герой опиниться на лікарняному ліжку. Люди в білих халатах, знайомі розфарбовані стіни, коридор, палата. Раз на тиждень мама з татом приводять Артемчика до лікарні «Охматдит». Знаєш, куди ми прийшли? Куди? А що ми тут робитимемо? До маніпуляційної Артема заводить тато. Так спокійніше, бо шприци, голки та чужі люди в рукавичках лякають нашого 7-річного героя. Я боюся.
А чого ти боїшся? Давайте не будеш, ти знаєш, що це треба зробити. Через катетер Артему заливають вімізим. Це препарат, без якого він не зможе ходити і рости. А хвороба прикує активну і життєрадісну дитину до ліжка. Різочку, як твої справи? Нормально, мама не дає шарика. Чому? Не хоче доставати. Пані Наталя – лікарка Артемчика. Вона стежить за мукополісахаридозом в тілі хлопчика вже 3 роки. І єдина з десятків медиків, до яких зверталася родина Люхів, хто поставив правильний діагноз дитині. Мукополісахаридоз 4-го типу. Що це таке? Тобто той фермент, якого не вистачає, не існує в клітині. У дитини, у Тьоми, то його ми вводимо внутрішню вену. Якщо не лікувати такого Тьомчика, то буде прогресувати захворювання. З часом він взагалі не зможе самостійно ходити через зміни в суглобах, через зміни в кістках. У нього піде ураження спинного мозку за рахунок його звуження каналу і так далі. І поступово такі пацієнти без лікування з таким прогресуванням, як у Тьоми, то вони живуть не більше 30 років. Один флакон життєво необхідного препарату коштує понад $1000. На одне введення потрібно 7 таких флаконів, а це $7000 щотижня. На рік це понад $256000 або 6,5 мільйонів гривень. Вімізим – це єдиний у світі препарат, який лікує тип хвороби Артема. Кілька років тому під тиском батьків ліки офіційно зареєстрували в Україні. Для хлопчика та ще 7 дітей з такою недугою золоті флакони оплачує держава. Так було донині. На сьогоднішній день у Артема на 3 введення залишилось. Ось копія наказу Міністерства охорони здоров'я. З документа видно, на Артема та ще одну дитину в Києві з такою самою недугою на 2020 рік виділили лише 62 флакони ліків. Якщо розтягнути, то це на 4 введення, це місяць лікування. Захворювання повертається і воно розвивається ще з більшою інтенсивністю, ніж було до початку лікування. І тому ми боїмося цих перерв. І це страшно. Якщо ліки перестануть вводити, Артемчик муситиме змінити самокат на інвалідний візок. Чекати цього Юлія не має наміру. Йде до чиновників. Я хочу запитати, коли будуть до закупівлі нашого препарату і на що нам розраховувати. Що цих ліків не буде? Дитина просто помре. А до кого я можу звернутися, щоб дізнатися інформацію щодо закупівель ліків для моєї дитини? Так, можете написати тут і кинутися. Від одних дверей до інших Юлі дають папір і ручку, вона пише листа чиновникам. Я сподіваюся. Більше нам ні на що сподіватися. Доки Юлиного листа розглядають у міністерстві, підсумки тижня запитують у чиновників, чому ж ліків для Артема вперше за останні роки купили так мало. У МОЗ кивають на лікарів в Охматдиті, мовляв, саме вони формували заявки. А коли будуть нові закупівлі, нам не кажуть. Ви зверталися, щоб за 3 тижні ці ліки були. Ви можете дати відповіді? Ну, по-перше, я зараз з'ясую, на якому справді воно етапі. Від вас ми можемо точну відповідь отримати? Чи буде цей препарат взагалі? Чи хлопчик має помирати? На що ви спекулюєте? Це залежить не особисто від мене. Ми сподіваємося, що на середині весни або там до кінця весни ми будемо мати ще до закупівлю за 2019 рік. І вже потім, літом або, дасть Боже, на початку осени ми вже будемо мати поставку за 2020 рік. Ось так от проходять наші заняття з плаванням. Плавання – це дуже корисно для Артема. Артемчик, скажи, будь ласка, чим тобі подобається басейн? Тому що нас добре тренують. І ще, що басейн... Ви побачили усього лише 2 дні з Артемчиком. У Юлії та Сергія так минають усі дні. Сімейна пара не хоче вірити, що вони можуть закінчитися. На даний момент ми капаємося 1 раз на 10 днів, тому що не вистачає ліків. Ми зараз говоримо про перерив там рік, півроку. То недопустимо. Ганна Рибалка, Віктор Сніжко, Ганна Кудрявцева. Підсумки тижня.